Смертельна пожежа. Чоловік загинув унаслідок займання в житловому будинку на Львівщині. Трапився інцидент в селі Мавковичі Городоцької МТГ. Прибувши до місця виклику, вогнеборці виявили тіло 68-річного власника помешкання без будь-яких ознак життя. Рятувальники гасили полум'я трохи більше, ніж годину. Внаслідок інциденту знищено дах, перекриття, стіни та деякі речі домашнього вжитку. Обставини події та причину виникнення пожежі з'ясовують експерти.